Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Друзі, вітаю. Мене звати Ігор Гаврищак. Це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні п'ятниця, 16 серпня. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити традиційно поставити цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться і поділіться, звичайно, тому що так працюють алгоритми YouTube, аби більше українців, в першу чергу, бачили, де працюють наші сили оборони, чи то є лінія бойового зіткнення на нашій землі, чи то Курська операція, яка не зупиняється і продовжує рухатися по всій цій області, і не лише. Загалом згадаємо і східний напрямок, заакцентуємо, тому що там найважча ситуація. І те, що Курська операція успішно проходить, це, звичайно, однозначно добре з мотиваційної точки зору для наших західних партнерів і демонстрація того, що можна бити окупанта на його території, попри те, що він має значно більше сил та засобів. Але на сході ворог просувається, і Кремль не має наміру знімати саме підрозділи з східного напрямку від часу Яру, Турецька, Покровська, аж до Вугледара і кидати їх на Курський напрямок. Про все по черзі, давайте почнемо з того, що відбулося в Іркутську, тому що там відбувся такий тушкопад. Глянемо. Це що таке? Це що таке? Чи реально? Чи реально самоліт падає? Реально самоліт упав, що ли? Чи реально самоліт? Це не ЧО, а Ту-22М3. В Іркутській області впав цей бомбардувальник російських. Загалом вони кажуть, росіяни, що в них є 57 таких одиниць, але там, враховуючи, що орієнтовно 9 було за час повномасштабного вторгнення або уражено, або ліквідовано, є десь 30, каже Defense Express. Ці бомбардувальники несли і несуть ось на ваших екранах. Правда, це я українським вам продемонстрував, бачите, герб є на задній частині літака, але суть в тому, що це та сама модель, краще на наші літаки дивитися. Так от, суть в чому? Вони несуть Х-22 ракету, це надзвукова ракета, яка розвиває швидкість 4000 кілометрів, і лише в квітні цього року вперше нашим силам протиповітряної оборони вдалося збивати ці ракети. Дуже небезпечні ракети, власне, надзвукові, я вже вам казав, і от ліквідація такого Ту-22М3 прекрасна. Не вона, хай вони самі падають, до речі, вже точно відомо, що з екіпажу 4 особи, одна особина російського напрямку не вижила. Так от, це щодо падіння на територію Російської Федерації. Якщо говорити про безпосередньо Курську область і що відбувається на Курському напрямку, давайте перейдемо до мапи. Відомо наступне, провів головнокомандувач, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Так от, ставку, і проговорено було, що станом на 16 серпня, на цей вечір 15 серпня, продовжується просування сил оборони в Курській області, створено військову комендатуру, вже є очільник цієї структури новоствореної. Також відомо наступне, що понад 1200 квадратних кілометрів є тимчасово під контролем сил оборони України, а також відомо наступне, що кожного дня темпи, звичайно, зменшились просування. Це логічно, очевидно, тому що 10-й день зараз триває Курської операції. Все сили ворог підкинув резерви, але пів кілометра, півтора кілометра в день далі є просування. Більше того, якщо ми глянемо на мапу, черговий населений пункт, який став під контролем сил оборони України, це в районі Корєнєве. Ось Корєнєве. Корєнєве, правильно вимовляти. Південніше від цього напрямку Снагость і нижче Снагості є населений пункт Внезапної. Так от, Внезапної, не Внезапно, стало частиною якраз сил оборони України, які тримають на Курському напрямку власне ці населені пункти. Загалом майже 80 пунктів населених Російської Федерації в Курській області є під контролем наших сил. Нагадаю вам, що не потрібні нам ці землі, з нашим силам оборони, неодноразово це проговорювалось, це лише тимчасовий контроль. Що цікаво, ворожі пабліки про це кажуть і дуже розчаровані. Пригадуєте, орієнтовно 9 серпня була ліквідація потужної колони на трасі, от жовтеньким кольором, Рильськ-Льгов. Так от, 8 кілометрів від Рильська в східному напрямку, орієнтовно десь цьому
плацдармі. Октябрьський населений пункт, там йшла колона росіян, і наш «Хаймарс», який вольфрамовими кульками начинений, розбив колону з 19 одиниць. Ось ці кадри. Там величезна кількість була втрат, 490 особового складу ворога. Так от, що відомо, що в районі Корєнєве, також 16 серпня чи 15 ввечері серпня була розбита колона. Про це каже їхній Z-воєнкор, звати його Романов Лайт, достатньо такий популярний серед росіян, і повідомляє, що в районі Корєнєво також була розбита колона станом на 16 серпня. Наразі підтверджень ліквідації цієї колони немає, але він порівнює, от, власне, з цією колоною, яка була ліквідована на трасі Рильське-Лігов. І кажуть, що дуже і дуже це велика втрата. І кинулися з критикою на військове командування окупантів, тому що кажуть, що вони не роблять висновки і далі під зоною ураження, де є вогневий контроль сил оборони України, і артилерія, і міномети, і інша зброя, все рівно використовують колони. Ну, це лише на руку нашим оборонцям. Що ще цікавого є, показали репортаж росіяни. Нагадаю вам, що окопи риють біля Льгова і Курчатова. Біля Курчатова знаходиться атомна електростанція. Так от, біля Льгова кілометрів 8 від цього населеного пункту південніше. В цьому напрямку вже з'явилися окопи. Раніше я вам продемонстрував і фортифікаційні різні споруди від росіян. Прилетів авіабомба по Льгову. І от що розповідають самі росіяни. Давайте послухаємо. Мы находимся в городе Льгов на месте падения одной из сбитых ракет. Предположительно, это был американский «Хаймарс». Посмотрите, какого размера воронка. Судя по всему, это был контактный удар. Ракете подбили двигатели, и она уже на излете попала прямо сюда, прямо рядом с детским бассейном. Честно говоря, воронки такой глубины можно увидеть нечасто. Даже ФАП-500 оставляет не такие мощные разрушения. Сейчас здесь уже поработали саперы, поэтому мы можем передвигаться по месту падения, не боясь наступить на какие-то взрывоопасные части. А мы будем продолжать работу в городе Льгов и едем на следующее место падения еще одних обломков. Здесь никто не пострадал. Ну, от ви бачите, цей абсурд. Вони кажуть, росіяни, що це прилетів «Хаймарс». Я говорив з військовими експертами, «Хаймарс» не може залишити такий кратер. Це якраз ідеальний кратер від ФА-500. Також цей псевдожурналіст розповідає, що там пропрацювали мінери, позабрали все. Ну, якщо це касетні боєприпаси, то такі тим паче не можуть лишати кратери. Тобто, це є брехня на брехні, брехньою поганяє. Ну, от чергове підтвердження, що продовжують росіяни бомбити свої ж території. Чи то з наміром, чи просто дуже часто пригадуєте, коли вони намагалися і та й скидають КБ-ФАБи в напрямку Вовчанська, велика кількість падала саме цих авіабомб на Білгород, тому що багато несправностей в техніці Російської Федерації. Так от, якщо говорити про саму суджу, так, яка повністю вже під контролем і очищена від окупантів силами оборони, нагадаю вам, вона контролюється. Окружна дорога також контролюється українцями, силами оборони. До речі, якщо ще коротко сказати, то вся логістика і залізниця, і автотраси до території синім кольором, які промальовані на карті Deep State, все під контролем сили оборони України. Більше того, є проблема в росіян саме з довозом, з логістикою, з залізницею до своїх позицій, якщо так можна назвати, бо лінії бойового зіткнення такої немає наразі на Курському напрямку. Так от, відео, на жаль, показати не можу, тому що це ресурс, який не дозволяє використовувати їхні матеріали. Але хочу вам сказати, що продемонструвала наші сили оборони 80-ка бригада, яка на схід від Суджі орієнтовно десь отут, їм вдалося взяти на баланс їхній танк російський Т-80. Більше того, розвідку з дрона вони проводили ще коли Суджа була під контролем росіян. Тобто вони знайшли цей схований танк, коли сили противника були вибиті Суджі, взяли на баланс цей танк, відремонтували і тепер зразу відігнали, верніше, на наші позиції. І тепер він служить для сил оборони в напрямку Курської області. Ще можна, звичайно, і привітати наших героїв. Феноменально провели цю операцію, кадри просто такі неймовірні. Більше того, наші сили оборони заходять і активно спілкуються з місцевим населенням. Я не кажу про суддю, а загалом про території там і населені пункти, селища на Курському напрямку. І подивіться,
якою мовою говорять мешканці Курська. Журналісти говорять ваші. Що журналісти ваші говорять? А я тепер откуда вас знаю? До того, коли ви ж будете. Ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну що вони, що Путін тот, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я от сиджу, тільки головою киваю. Думаю, брешіть. А що їм? Ну а що я можу сказати? Ну що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії? Бросили. В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалась? Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалась? Ох, братці, я не знаю, я же... Чесно, отак, ну, ми ж не будемо вас сварити. Так, треба кудись і в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той-то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як слухаєш, о, нельзя, не трогай їх. А на самом ділі описав своїх людей, що вони переселяють у Москві, там, а в селах. Хто за нас заступається? Ніхто. Красно, чуєте, та українською мовою розмовляють і свою думку висловлюють щодо Путіна. Загалом це не поодинокі випадки, де наші оборонці спокійно спілкуються з мешканцями. Ви бачите, та атмосферу, ви бачите невимушеність, немає ніякого тиску, немає там тим паче терору та і тортур, чим займаються окупаційні війська і займалися, і займаються. Пригадайте, як вони окуповували південь нашої країни. Ось вам і разюча різниця між силами оборони України і окупаційною армією Російської Федерації. Якщо загалом говорити про Курський напрямок, перекидають резерви росіяни, знову ж таки, не східного напрямку, з півдня нашої країни також строковиків перекидають, за яких дуже переживає влада в Росії. Яким чином переживає? Не за їхнє життя, а за те, що їхні сім'ї і матері будуть бунтувати, як було щось подібне під час чеченських воєн. Але найцікавіше, мало того, що на 10-й день операції в Курську не може Росія нічого зробити і зупинити просування сил оборони в Курській області, так ще ж губернатор Білгородської області заявив, що небезпека в цій області, я вам її промалюю, частинку, яка в нас є на мапі, ось вона, каже наступне, що оголошено тут небезпеку федерального, не регіонального, а федерального масштабу. Більше того, самі воєнкори повідомляють, що ніс з 15 на 16 серпня відбувся бій, от ви знаєте, напрямок від Білгорода, Вовчанськ і Липці, є тут район Журавлівка. Ось, власне, в цьому напрямку відбулися зіткнення. Наразі, чи були просування сил оборони України, невідомо. Про це повідомляють, знову ж таки, воєнкори російські. Тобто, окрім Курської області, де нічого не може зробити Втора армія міра, так звана, є проблема і в Білгородському напрямку. І загалом невідомо, наскільки там потужно можуть розвернутися сили оборони України і працювати саме на іншу область. Загалом хочу вам що сказати, завершуючи огляд по Курському напрямку і Курській операції. Є такі думки, знаєте, кажуть, що, мовляв, чому ж ці сили, які були кинуті на захід в Курськ, не кинути на східний напрямок, де найважча ситуація, на Покровськ, Торецьке, південніше, Курахів, Карлівка, до Вугледара. Ну, по-перше, якби ці сили були задіяні, вони все рівно не змогли би повністю зупинити наступальні дії ворога. Можливо, на певний період це вдалося би зробити, але в довгостроковій перспективі все рівно ворог би далі просувався в тому напрямку. А багато військових експертів, до речі, і про це кажуть генерал німецький, який координує всі постачання силам оборони України в НАТО, він каже наступне, що якщо є змога взяти ініціативу десь на лінії бойового зіткнення, її обов'язково потрібно брати. Що ж, давайте далі рухатися до східного напрямку. Що відомо наступне? Відразу до Куп'янська перейду і продемонструю, що тут відбулося. А тут, на жаль, є просування ворога. Ось, ви бачите, північніше від Піщани, яке було 3 тижні тому окуповане, і від Табаївки ворог зумів ось суттєво просунутися. І очевидно, що це просування в напрямку до річки Оскіл. Ось ця річка Оскіл. І далі вже буде, напевно, вороже керівництво думати, чи це рух на Куп'янськ-Вузловий і далі на Куп'янськ вище, чи до Борової по річці. І ключовий населений пункт, який знаходиться на річці Оскіл на цьому напрямку. Ось Борова. Давайте глянемо до Борової, яка відстань до позиції ворога.
Це траса ключова, яка йде потім на Куп'янськ, Куп'янський вузловий, 20-22 кілометри. Є, на жаль, ворогопросування. Ну і вчора вам розповідав так, що теоретично під загрозою є Куп'янськ, Куп'янський вузловий, ось Куп'янськ і Куп'янський вузловий, і, відповідно, кліщі, які може створити російська армія. Саме в цьому напрямку вони і просуваються. Час і VR. Зупинимося на найтаких проблемніших місцях. Що кажуть наші бійці, що за останні 24 години, ну, бачимо, змін лінії бойового зіткнення немає, але, власне, про це каже Бахмутський Балу, який працює на цьому напрямку, що сьогодні ворог, тобто це вчора, завчора він пише, сьогодні ворогу вдалося перейти канал та була спроба закріпитися в місті Часів'яр. Вчергово вам покажу, як пролягає канал Сіверський Донець-Донбас, так, штучне формування таке, ну, він пересохший, там немає водойми, середня ширина його 15 метрів. В середньому. Так от, що каже Балу, що була спроба закріпитися в місті Часів'яр, йшли дві групи по 6 чоловік, нам вдалося вибити їх за допомогою мінометів та FPV-дронів. Дуже гарно відпрацювали по них з FPV-шок, наголошує Бахмутський Балу. Більшість їх залишилось на полі, як під жнива. Тримаємо позиції. Ну, от, вчергово вам нагадаю, що FPV-дрони дуже багато вирішують для того, аби зупиняти саме диверсійно-розвідувальні групи, тому що саме не дарма, саме тому росіяни часто використовують гольфкари, там, так, або велосипеди, вони, правда, повільніше, або мотоцикли. І це не смішно, тому що це справді їм вдається маневрувати і тікати від FPV-дронів. Але FPV-дрони дуже і дуже потужно можуть так паралізувати рух саме диверсійно-розвідувальних груп. Південніше від Часового Яру вдається тримати без змін позиції в районі Кліщіївки. Ось бачимо, де є позиції ворога. Що важливо, нагадаю вам, що ключові завжди удари спрямування у війнах – це є логістика і рельєф. Так от, щодо рельєфу, на північ від Кліщівки, північний західні, знаходяться висоти більше 215 метрів. Саме тут наші позиції тримаються, намагається ворог вибити з висоти під Кліщівку, не дають цього зробити воїни Сили України. Це дуже важливо тримати цю висоту, тому що з цієї висоти дуже вдало і добре тримати на контролі позиції росіян. Далі в нас це Турецьк і Нью-Йорк. Ну, Нью-Йорк фактично падає під натиском ворога. Бачимо, просування є в росіян. Машинобудівний завод також фактично є під окупантами. Ну і рух, нагадаю вам, це через Юрівку Нью-Йорк до Неліпівки траса веде. І така ж тенденція йде по трасі до Неліпівки з півночі, від Південного і Залізне. Якщо говорити про Торецьк, саме місто, то ось ви бачите сіра зона, де знаходиться. Давайте глянемо від самого центру міста до сірої зони менше 2 кілометри. Це означає, що підходить ворог, там вже тривають бої в перших забудовах Торецька і також під ударом і лікарня в цьому населеному пункті. Ситуація дуже непроста, ну і нагадаю вам, що під ударом наші формування саме між Нью-Йорком, Неліпівкою та Залізне. І дуже важливо, аби в цьому напрямку вони зуміли вийти максимально без втрат і без поранень. Ну і найважчий напрямок на 16 число, на оновлення карти Діпстейт є на 15 число. Бачимо, просування ворога не зафіксовано, тобто, принаймні, на карті бойового зіткнення. Але загалом. В першу чергу, хочу вам показати, як наші герої нищать ворога. Це населений пункт Гродівка. Вже тривають бої безпосередньо в місті, на східних околицях міста. Але, тим не менше, наші хлопці та дівчата, 151-ша бригада продемонструвала, як вони нищать окупаційні сили.
зараз вважаєте в тих умовах, коли сили та засоби, і жива сила, і техніка, і FPV-дрони, артилерія, і інші засоби, номенклатури озброєння, ворог тотально переважає. Більше того, навіть Стерненко каже, що вони передають дрони на цей напрямок, але дуже часто не вистачає живої сили, не вистачає оборонців, які могли би працювати по позиціях ворога. Тим не менше, ви бачите, як вони це роблять. Навіть, до речі, якщо навіть хочуть якісь там засоби масової інформації взяти в когось коментар з бійців підрозділів, які працюють на цьому напрямку, вони навіть не мають часу на 10 хвилин. Вільних півгодини немає, аби відволіктися і дати якийсь коментар. Настільки там все важко. Загалом, що кажуть наші бійці? Ситуація вкрай непроста. Рух ворога продовжується до Новоградівки. Градівки, ось вам промалюю два населених пункти. Очевидно, те, що я вчора вам казав, найближчим часом, на жаль, почнуться бої саме безпосередньо в цих населених пунктах. Ну і знову ж таки, це є висоти. Новоградівка – висота, Гродівка – висота. І крім рельєфу, нагадую вам і логістика. Це траса з Покровська. Ось вона з Покровська, яка йде на Карлівку. І також траса з Покровська 0504, яка йде на Костянтинівку. Бачимо, що росіяни рухаються і по залізниці через очеретини, так, Желанне. І також вони намагаються розширювати свої позиції, аби убезпечити фланги. І розуміємо, що рухатись будуть до двох трас. Що варто також відзначити, наші оборонці на цьому напрямку повідомляють, що просування зараз є тактичного характеру, кожного дня по 200, 300, 500 метрів, подекуди, 500 – це дуже-дуже рідко, але загалом ситуація наступна. І вони кажуть, що от населені пункти Миргород, Покровськ, Селидове, тут, ось тут, бої зав'яжуться. Тут зможуть наші сили оборони вже краще стримувати просування росіян. Так, на жаль, скоріш за все, що ворожі армії вдасться дійти до цих населених пунктів. Ну, давайте будемо відвертими. Ну, от Покровськ. Бачимо, де знаходиться Покровськ, і до позиції ворога – Журавка. 15 кілометрів, сіра зона – ще менше, 12 кілометрів. Подекуди кажуть різні джерела, що і 10 кілометрів. Розуміємо, що евакуація повинна початися масово з Покровська, тому що неминуче там будуть бої. Більше того, ось ми про Карлівку я згадував, нависають від росіян наступні ці от їхні сили, які рухаються. От Новоселівка перша, це Поріжці Вовча може бути менше оточення, більше оточення через, власне, Желанне, Миколаївка і на трасу, так, яка йде на Покровськ. Відповідно, так, перепрошую. Відповідно, розуміємо, що це загрожує ще одне більше оточення. І, відповідно, це перебиття логістики до Карлівки. Тим паче, що ворог тисне з Нетайлового на Карлівку. Це дуже і дуже небезпечна ситуація. І знову ж таки повторюся, що на це повинно зважати наше керівництво. Ну, якщо рухатись південніше, фактично, я вам вчора казав, на Курахівському напрямку Красногорівка фактично повністю вже є під контролем росіян в напрямку Курахова. І траса від Мар'їнки до Вугледара, також я вам вчора про неї розповідав, є надзвичайно проблемною, і це загрожує, власне, нашим формуванням, які є в Вугледарі. Тому що Новомихайлівка-Костянтинівка одноіменна, ось захід Новомихайлівка-Костянтинівка, перебиття також траси може відбутися між логістики, між Кураховим і Вугледаром, і це загрожує, знову ж таки, і Кураховському нашому формуванню, і також Вугледарському. Повторюся, дуже і дуже напружена тут, м'яко кажучи, ситуація для наших сил оборони. Ну і не буду забувати про Крим. Про Крим на завершення хочу показати вам, що відбувалося цієї ночі в Керчі. Давайте я вам продемонструю. От Керч, Керченський міст. Наразі невідомого характеру були загоряння, але тамтешнє населення каже, що було чутно вибухи, було чутно роботу протиповітряних сил Російської Федерації. Заявлено, що начебто в районі Керчі, ну, міст, по-перше, з третьої ночі і аж до ранку був перекритий, стан його невідомий, а також заявлено, що було ураження системи ППО, це «Панцер-С-1». Це вже не вперше наші сили ліквідовують саме це найменування озброєння росіян.
Ну і будемо спостерігати. Нагадаю вам, що більше тижня тому головне управління розвідки прозвітувало про роботу на Кінбурзькій косі, ось тут, і на Тендріївській косі в напрямку на Скадовськ. Я дуже сподіваюся, що це є, так, до речі, Ігор заявляє, що це є частина операції, частина з повномасштабної якоїсь операції. Дуже сподіваюся, що це є комплексні підходи до роботи по деокупації Кримського півострова. І цілком можливо, що наступні дні будемо спостерігати ще більше ураження і радіолокаційних систем. Нагадаю вам, на Запорізькому напрямку було вчора заявлено про ліквідацію, та й кадри є, КАСТА, так, радіолокаційна система, яка дуже потужною. Ну і неодноразово вже було Нєба М на мисі Тарханку, тобто тут під Джанкоєм було ліквідовано подібні системи, ну і також С-300, С-400. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 16 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і діліться оглядом карти бойових дій. Тому що я наголошую, що ми зобов'язані знати, де наші воїни захищають нашу землю, виборюють її, а де на Курщині продовжують операцію з вивільнення територій Російської Федерації з-під диктатури. Більше того, на зараження скажу, що Легіон зараз «Свобода Росії» заявив офіційно, що всі, хто зараз воює і в Курському напрямку, загалом російські солдати, переходьте на бік Легіону і можете звільняти Росію разом з Легіоном в рядах «Свободи Росії» для того, аби повалити російську владу. Мене звати Ігор Гаврищак, з вами побачимось в ефірі 24-го каналу.